Аматорський радіозв'язок – це вихід в ефір на спеціальних частотах. Так аматори спілкуються між собою та обмінюються досвідом технічних досліджень. Ульяна Тамара Двойка, Харитон Джоя Тамара. Ці хлопці більше року учасники клубу. 12-річний Роман за цей час зв'язувався з різними країнами світу. З Білорусією, з Канадою, з Дубаєм і з Росією. Можна вивчити іноземну мову, англійську, поспілкуватися з іноземцями, дізнатися, яка в них пора року, погода. Аматорській радіостанції клубу «Сателіт» 31 рік. Приймають та передають радіосигнали тут за допомогою спеціального пристрою – трансивера. Якщо зв'язок гарний, дані передаються на будь-якій відстані. Він передбачає собою потужність 100 Вт. 100 Вт на всіх діапазонах. На діапазонах ультракоротких хвиль, починаючи від 2 метрів і закінчуючи 160 метрами. Під час виходу в ефір радіоаматори обмінюються такою інформацією. Як тебе звати, як тебе чутно, де ти живеш, ну і про себе. Радіозмагання та виходи в ефір з поля – цим займаються дорослі члени клубу «Сателіт». Польовий день на ультракоротких хвилях, тобто станції виїжджають в поле, стають на самі високі точки, на які вони можуть добратися, розгортають свої антени і проводять якомога більше зв'язків на якомога більшу дальність. І потім все це підраховується вже в результаті змагань. У клубі «Сателіт» є міні-музей військової радіоапаратури. Володимир Дацюк показує один з експонатів. Це приймач УЗ-9, це приймач, який встановлювався на літаку. Це був мій перший приймач, на якому я проводив свої перші спостереження. Нагадаю, перший сеанс радіозв'язку здійснив російський фізик Олександр Попов 123 роки тому. Тоді він показав світовій спільноті перший радіоприймач. Анна Комар і Богдан Казирід, Полтавські телевізійні новини.